Вже 32. Найближчим часом Швеція офіційно стане членом НАТО. Напередодні протокол про її вступ ратифікувала остання країна Альянсу – Угорщина. Як проходило голосування і як довго шведи, які раніше пишалися своїм нейтралітетом та позаблоковістю, йшли до Альянсу? Дивіться. 188 за і лише 6 проти. Історичне рішення ухвалене. Швеція, яка понад 200 років дотримувалася політики нейтралітету, може приєднатися до НАТО. Парламент Угорщини нарешті ратифікував протокол про її вступ до Альянсу. Розширенню НАТО на північ уже нічого не заважає. Мароднок. Ми підтримуємо приєднання Швеції. НАТО є оборонним альянсом. Ми створюємо союзи, щоб захистити одне одного у разі зовнішнього нападу. Немає серйознішого зобов'язання. Звісно, у нас і надалі будуть розбіжності в думках і позиціях, бо шведи та угорці не однакові. Але ми з розумінням ставимося до нашої несхожості. Саме так поводяться серйозні нації. Шлях Швеції до НАТО тривав майже 2 роки. Заявку на вступ шведи подали ще у травні 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і через нього. До анексії Криму вступ до НАТО підтримували близько 20% шведів. Після окупації півострова ця цифра збільшилася. Завжди була третина населення. Третина виступала проти, інші вагалися. Та після повномасштабного нападу Росії на Україну люди визначилися. Стати членами Північно-Атлантичного альянсу захотіли 2/3 шведів. Приєднатися до Альянсу Швеція планувала одночасно з теж раніше позаблоковою сусідкою – Фінляндією. Але не вийшло. Обидві країни довго долали вето Туреччини, яка висунула їм низку умов. Фіни впоралися з цим завданням раніше і вступили до НАТО восени торік. Шведи отримали зелене світло від Анкари лише наприкінці січня цього року. А потім ще місяць з ратифікацією тягнула Угорщина. Щоби вмовити прем'єра Віктора Орбана до Будапешта, довелося летіти шведському голові уряду Ульфу Крістерсону і підписувати угоду про продаж угорцям нових шведських винищувачів. Розмова була конструктивною. Ми домовилися рухатися вперед у сферах спільних інтересів. Що стосується двосторонньої співпраці, наші країни щойно уклали важливу угоду. Угорщина придбає у Швеції іще 4 винищувачі «Гріпен». Коли ми купували перші «Гріпен», то не могли взяти стільки, скільки було потрібно, бо ми були бідні. Настав час подовжити і доповнити контракти. Тепер справа за формальностями. Згідно з правилами, ратифікований Угорщиною протокол має надійти на збереження до Держдепартаменту США. Далі Швеція зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу і зміцнити позиції блоку в Північній Європі. У нас є сучасні військово-повітряні сили, чудові підводні човни, спеціально адаптовані до умов Балтійського моря. У нас є невеликий, але високотехнологічний військово-морський флот. Зі вступом Швеції НАТО отримає сильного партнера і усуне фактор невизначеності в Північній Європі. Останній пазл стане на своє місце. Коли прапор Швеції офіційно замайорить біля штаб-квартири НАТО у Брюсселі, стане відомо вже у найближчі дні. Утім, відкладати цю церемонію точно не будуть. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.